бідна дівчинка знову залишилась сиротою. Ця війна забирає найкраще. А який працювати? А як її працювати? Дякую. Я з тобою. Я з тобою. Я з тобою. Та-дам! Загадуй бажання. Не соромся, сонечко. Ти дома. Моє бажання вже здійснилось. Синку, пригощай Емілію тортом. Це мій перший день народження в колі сім'ї. Тепер так буде завжди. Класний малий, скажи. До речі, в мене є для тебе подарунок. Він оберігав мене від усього поганого. А тепер я хочу, аби він оберігав тебе. Оберігав тебе. Ну хто, як не я? Не переживай. Я повернусь через 3 місяці. Thank you.
Я з тобою. Ти зі мною. Thank you.